Близько 13 мільйонів людей зіткнулися із сильним голодом через посуху в Сомалі, Ефіопії та Кенії. Як повідомляється у Всесвітній продовольчій програмі ООН, така тривала нестача води в регіонах спостерігається вперше за останні десятиліття. Посуха сильно позначилась на скотарських і фермерських підприємствах, зокрема на півночі Кенії. Джулія Карура мусила вигадувати нові способи, як себе прогодувати. Вона живе в столиці Кенії, Найробі, вже 10 років. Раніше перебивалася підробітками, але потім зрозуміла, що їй постійно бракує грошей. Тепер вона розводить корів і кіз. Молоко, яке одержує, продає сусідам, частину залишає собі. Я вирощу власних корів, щоб отримувати чисте молоко, яке не містить ГМО. До того ж, магазини дуже подорожчало, тож я вирішила ним забезпечити себе сама. Через посуху багато корів на великих фермах загинуло. Африканський ріг переживає найбільшу за 60 років посуху. Стихійне лихо вже позначилося на виробництві. Харчі в містах стрімко дорожчають. Через це багато містян починають вести сільське господарство. Еліс Мутоні живе в Найробі понад 30 років. Нещодавно вона вийшла на пенсію і тепер працює на власній міській фермі. Їй рідко доводиться купувати овочі, такі як шпинат і капусту. Натомість закуповує органічні добрива на місцевій птахофабриці. Через велику посуху і голод я відчула, що маю вирощувати свої власні овочі. Я можу використовувати органічне добриво, а не ГМО. Я чула, що ГМО руйнує тіло. Це ще один житель Найробі, який через посуху почав обробляти невеликий город. Коли почалася посуха, я зрозумів, що можу використовувати ту воду, яку маю на невеликій ділянці. Я побачив, що можу вижити навіть без дощів. У світовій продовольчій програмі вважають, що міське фермерство може розв'язати проблему голоду в багатьох містах, які потерпають від посухи. За даними ООН, посуха на Африканському Розі вже забрала життя понад півмільйона людей. Збитки оцінюють у 70 мільярдів доларів.